Вулиці Гоголя та Пирогова перекриють о 8-й годині суботи, 13 квітня. Відповідно, зміняться напрямки транспортних потоків у центрі міста. Будуть виконувати рух ручним регулюванням. Це в районі Універмагу і на Богдана Хмельницького, Грузьки, на світлофорі. Рух транспорту буде проводитися з Острозького, від Рогатки, все транспорт, який буде їхати, поїде по бульвару Шевченка біля Універмагу, вверх і з правим або лівим поворотом. Весь транспорт, який буде їхати по Дружбі, з Дружби, вірніше, буде їхати прямо біля Універмагу по вулиці Руські на Бандери. Тролейбуси з масиву Дружба їхатимуть через центр, а от з району автовокзалу не курсуватимуть. Завтра лише готуватимуть дорогу до ремонту, пояснює Олег Вітик. Ремонтувати почнуть пізніше. Ми хочемо відфрезерувати від вулиці Острозького всю вулицю Пирогова з прив'язкою до Січових стрільців і вулицю Гоголя частково, якщо встигнемо. Я думаю, що встигнемо. Самі роботи, надіємося, сприяти в погодних умовах, розпочати, напевно, з понеділок-вівторок. Там плануємо підсилити дорожній одяг чорним щебнем, влаштування верхнього шару дорожнього одягу, заміна нових бордюрів і влаштування тротуарів з двох сторін по вулиці Пирогова. Завтра комунальники планують справитися і відновити рух до 20-ї години. Міськраді просять водіїв та пасажирів з розумінням поставитися до ситуації.